Другу добу, як вулиці села Хрещатик, під водою. Від суші відрізані 12 домоволодінь і 13 будинків, говорить речниця головного управління ДСНС в області Юлія Норовкова. Є і люди, і тварини. Ми на лодці сюди дійшли, ну так на веслах. То лишився у своїх домоволодіннях, чекає на допомогу. Зараз ми б не хотіли їхати, але не знаємо, як буде далі. А це вже сусідське дворище. Пані Ольга – зооволонтерка. Разом із чоловіком рятують тварин. Втім, зараз, каже, всі опинилися під загрозою. Куди мені їх зараз дівати? У мене 5 собак на території великих різного розміру. Та вони всі безпородні. Але ж ну, кожне життя цінне. Тварин від затоплення люди переселили з двору у приміщення, куди поки не дійшла вода. У майстерні тепер живуть кури, щоб хоч трошки якось вони врятувалися. Собак періодично пускають у свою оселю. Грітися? Так. А мерзне? Звісно, не скручується. У нас ну, 5 сантиметрів максимум залишилося, буде вимкнення вже електроенергія. Вже не будуть працювати насоси, тобто це мінус вбиральня, мінус кухня, мінус все. Та це не єдина проблема, додає пані Ольга. Проблему маємо екологічну. Вже карасі запливають, лящі, верніше, запливають вже уражені хворобою. Тобто зверху йде вже заражена вода. У нас виносило маленькі тільця, косулі і так далі. Ну, їх десятками виносило. Аналогічна ситуація і на сусідній вулиці, каже вже місцевий житель Роман. Уже у скважинах вода вже йде. Рятувальники лишають людям воду, продукти тривалого зберігання та хліб і пропонують евакуюватися. Я без радість евакуювався, але в мене є домашні тварини, яких я не маю куди їх забрати, образно говоря. Плюс залишить це все, тобто я розумію, вода буде далі підніматися, це необхідно піднімати техніку, меблі, нам вже ніхто це не компенсує. Попри відмову у разі загострення ситуації, і рятувальники, і місцева влада готові вивезти людей, каже начальник відділу цивільного захисту Мошнівської громади Володимир Мирошніченко. Самий, звісно, кінцевий варіант – це відселення або евакуація. Слова неприємні, але до чого ми готові і прийняти цих людей. Ми бачимо підтоплення вулиці і прибудинкових територій. Ми здійснили реагування на дзвінки, які надходили на номер 101. Люди до нас звертались. Власне, сьогодні разом з і місцевою пожежною командою, представниками місцевої влади здійснили об'їзд. Людям доставили питну воду, продукти харчування. У Золотоніському та Черкаському районах досі можливе зростання рівня води, говорить Володимир Мирошніченко. Крім погодних умов, що великі опади, ще великі скиди йдуть з Канівської ГЕС. Канівська ГЕС скидає в результаті того, що з Києва водосховища теж скидають воду, переповнені ці басейни. Та врегулювати ситуацію можна, каже заступник сільського голови Мошнівської тергромади Володимир Шимановський. Першочергово, які вже заходи, що можливо вони покращать умови отут. Це гирло річки Рось прочистить від наноса піскового, де і збільшить прохідність води. Нині, зі слів Юлії Норовкової, ситуація контрольована. Людей забезпечили всім необхідним і постійно тримають з ними зв'язок. Підтоплення лугів та полів також фіксують у Золотоніському та Черкаському районах. Вікторія Хамаза, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.